виявлено, що на ринку тендерних закупівель появилися підприємства, які мають тролейбуси, виготовлені в 2010-2011 році до Євро-2012, не реалізувавши їх. І сьогодні вони беруть участь у тендерних процедурах. Відповідно, це вже далеко старі тролейбуси. І не хотілося б сьогодні нам і, напевно, і міській владі придбати ось ці тролейбуси, тому що, по-перше, вже їм 5-6 років. Тому ми відхилили процедуру, повністю відмінили.